В Україні закінчується пробний перепис населення. Його проводять в обласному районі столиці та на Київщині за рік до всеукраїнського запланованого на кінець 2020 року. Як усе відбувається, бачила Ольга Клюєва. Яскравий жилет, планшети, посвідчення. З такими атрибутами переписувач Тамара Книж вирушає збирати інформацію. Пробний перепис населення в Оболонському районі столиці триває вже 3 тижні. Більшість мешканців залюбки відповідає на запитання анкети, втім дехто до незнайомої людини під дверима ставиться з осторогою. Більш похилого віку люди, вони бояться відчинити двері, не дивлячись на те, що ми пропонуємо паспорт навіть подивитися. Останній раз, я пам'ятаю, перепись була десь в 90-х роках. Ну, в те времена мы даже не боялись людей пускать в квартиры. Тогда к нам пришли в квартиру, переписали. А зараз такая ситуация в стране, что даже если тебе нечего бояться, то ты опасаешься этих криминальных элементов. За день переписувач обходить від 30 до 50 квартир. Опитування може тривати до 20 хвилин. Список запитань в анкеті чималий. Де людина народилася, її громадянство, сімейний стан людини, родинні стосунки. Крім того, блок питань, які стосуються джерел існування людини, питання міграції. Окремий блок питань щодо житлових умов людини. Тобто вся ця інформація дуже корисна, дуже необхідна для держави, для бюджетоутворення. Ходити доводиться ввечері, коли більшість мешканців повертається з роботи. Переписувачів люди зустрічають переважно привітно, хоч організатори не виключають і можливої агресії. Тому в районі проведення перепису чергують додаткові поліцейські патрулі. Є помешкання, де є зброя, де є люди, які, значить, раніше були судимі, де є домашні насильники та таке інше. І, звісно, нам треба якось захищати своїх переписувачів. Відомості про себе і свою родину можна надати в електронному вигляді або ж прийти на дільницю і заповнити анкету. Востаннє перепис населення проводили 2001 року. Тоді в Україні мешкали понад 48 мільйонів людей. Наступний перепис відбудеться наприкінці 2020-го. І, як планують у міністерстві, більшість інформації збиратимуть онлайн. Ольга Клюєва, Вадим Ревун, новини телеканал «Інтер».